З 20 лютого прикордонники України та Словаччини розпочали триденний курс зі спільного патрулювання. Тренінг триває як на словацькій території, відділення прикордонного контролю Вишня-Немецьке, так і на території України на базі відділу прикордонної служби «Ужгород». Охоронці кордону двох країн відпрацьовують рівень взаємодії та практичні навички в організації та проведенні спільних патрулювань на ділянці українсько-словацького кордону. Варто зазначити, що впродовж 2018 року українськими та словацькими прикордонниками здійснено 226 спільних патрулювань. За результатами їх проведення на кордоні затримано 10 незаконних мігрантів. Спільні патрулювання українських та словацьких прикордонників започатковано ще в 2013 році. Крім того, таку форму службової діяльності запроваджено з Польщею з 2010 року, з Молдовою з 2011 року, Угорщиною з 2013 та Румунією з 2016. Під час цьогорічних навчань українські та словацькі прикордонники розглядають питання повноваження обох відомств відповідно до чинного законодавства кожної з держав, а також правила несення служби під час спільних заходів. Практичну частину тренінгу спрямовано на покращення навичок персоналу щодо перевірки документів та транспортних засобів. Також військовослужбовці вивчають повноваження обох сторін у спільному патрулюванні під час затримання правопорушників. Організатори тренінгу зазначають, що за 5 років практики спільного патрулювання на українсько-словацькому кордоні такий спосіб несення служби безумовно довів свою ефективність. Окрім неодноразових спільних затримань правопорушників, словацькі та українські прикордонники налагоджують співпрацю, діляться досвідом та навчаються один у одного.